Сьогодні свято одного з головних символів нашої державності – День прапора. Президент України на ганку своєї адміністрації урочисто підняв жовто-блакитне знамено і закликав співвітчизників берегти і шанувати свою державу та її символи. Також сьогодні прапорові урочистості відбулися у всіх містах. Зокрема, у столиці, на Хрещатику, скаути, вбрані у сині та жовті кольори, самі створили великий прапор. А в Одесі на Потьомкінських сходах молодь розгорнула 22-метровий стяг. Кульмінацією акції стало виконання державного гімну. Велике полотнище згодом перешиють на 200 маленьких прапорців та роздадуть учасникам фестивалю вишиванок. Словами не передати. Щось несе на крилах. Я не знаю, чи я прапор тримаю, чи він мене вгору піднімає. Думаю, що це відчуття не тільки мої.